Я був самим таким того, щоб ви вже їхали, це все англійське питання. Ну, так, все, так, що ви спеціаліст. Дуже просто. Добрий день, скажіть, як ви спочатку? Мій, за це перша топографія. Ну, от тут, чи? Ти малий. Ми домовилися до власних топографій. Прийшли працівники СБУ. І в більшій формі попросили відрукувати. Домовляємо, з якою ми домовляємося. І починають їм розказувати, що цього не потрібно робити. Я Сахал Калай. Сейчас я возьму Ваня поменять цвет. Да, да. Дайте вашу мужу. Дайте ручку вам поставить. Украина, Виталий, дайте вам. Оборона, будь ласка, там провокатори. Тільки не бийте їх, будь ласка. Ти здесь будеш? Ні, я тут, я ж не пойду. Продовжую далі. Треба ж було сняти. Домовляємось на телеканалі. Я знімаю. Все нормально. А після будемо спілкуватись разом. Вместе пообщаємося потім, хорошо? Давайте вот так. Харкова. Это место, откуда начинался Харьковский Евромайдан и стоял тут всю зиму 2013-2014 года. Погромче! Включается настоящее политическое лидерство, настоящие реформаторы, от фейковых, от ненастоящих. После 4 лет правления команды Михаила Саакашвили, его соратников, что произошло в Грузии? В Грузии был рост 13% экономики. Что в Украине? В Украине нет 2%, один с лишним.